Це найяскравіша історія успіху в школі Басай на сьогоднішній день. Дар'я, привіт! Буду розказувати про вас. Дар'я навчалася на курсі реалістичного малювання, коли він ще був експериментальний і коштував 1500 гривень. За 45 днів вона пройшла 21 крок, пройшла кожен крок досконало і, як ви бачите, впоралася з задачею ідеально. Це фінальна робота, коли потрібно було намалювати натюрморт з натури. Отже, коли мені випала нагода працювати на великому проєкті, настільки великому, що мені знадобилися асистенти, я, як завжди, запропонувала роботу своїм студентам, і однією з них, звичайно, була Дар'я. Ми з дівчатами поїхали в Дубай, де вони дуже інтенсивно відмалювали зі мною 2 місяці. Але жили в готелі, їли в ресторані, ввечері купалися в морі і отримали цінний, серйозно цінний досвід роботи. Також отримали з собою в дорогу зарплатню 3000 доларів кожна. Підсумуємо. Влітку Дар'я бере у мене навчання за 1500 гривень, проходить його максимально досконало і успішно. І вже восени їде зі мною на роботу, заробляє гроші, відбиває вартість свого навчання в десятки разів, отримує класний досвід роботи, отримує ще більше навчання насправді за ці 2 місяці, що ми працювали разом. І на даний момент я вважаю, що це найшвидша і найяскравіша історія, яку ми маємо в школі, але не єдина, і я буду розказувати їх ще більше.